Ми будемо продовжувати мирну боротьбу, поки наші сини і чоловіки не повернуться додому. Мати політв'язня Сервера Мустафеєва Венера сплатила штраф за одиночний пікет. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Незважаючи на те, що мати політв'язня зі своєю захисницею прийшли на так зване засідання, їх не запросили до залу, ба більше звинуватили в тому, що вони буцімто не з'явилися до окупаційного Бахчисарайського райсуду. Коли я прийшла на суд с моим адвокатом Лили Гемиджи, мы просидели там все очень долго, часа 2-3, но нас так и не пригласили на заседание. Мы неоднократно подходили, спрашивали, почему нас не приглашают, и все-таки проигнорировав, нас не пригласили. А потом объявили, что мы, оказывается, вообще не присутствовали, и я не явилась на суд. И тем самым суд провели без меня и вынесли такое решение штрафом в 1000 рублей.